Виходимо з антирейтингу. За даними Державної служби статистики України, ще у першому півріччі Дніпропетровщина була одним з лідерів по кількості непрацевлаштованого населення. На сьогоднішній день ситуація значно виправилась. Про найпростіший спосіб знайти роботу у Дніпрі дізнавався Олександр Пилявський. Ще в жовтні минулого року на обліку в Дніпровському міському центрі зайнятості статус безробітних мали 7 тисяч чоловік. Зараз майже 4. Всього ж протягом року роботу знайшли більше ніж 5,5 тисяч здобувачів. Пані Ірина шукає роботу вже півроку. Розповідає, пропозицій багато, але не все так просто. Я економіст, бухгалтер головний і магістр державного управління. Я маю право вибирати те, що для мене краще. Не то, що лиш би піти там прибиральницею чи продавцем квітів. Мені потрібна достойна зарплата і щоб недалеко від дому. Люди звикли до того, що держслужбовці, як і 30 років тому, виконують свою роботу суто формально. Через цей міф шукачі не сильно довіряють центрам працевлаштування. Співробітники служби зайнятості спростовують. Наразі все дуже сильно змінилося. Але без достатньої мотивації допомогти безробітному дуже важко. Головне завдання шукача роботи, який звертається до нас і офіційно набирає статусу безробітного, це активний пошук роботи. І саме в цьому ми допомагаємо. У нас є досвідчені фахівці, які допоможуть особі, дадуть необхідну інформацію, необхідні навички, де саме шукати роботу, як це робиться в сучасних умовах. Пані Людмила розповідає, для багатьох людей пошук роботи через службу зайнятості – це лише привід отримувати виплати. Мабуть, такі громадяни розчаровуються, коли дізнаються, що працевлаштуватися нескладно. У цьому році все ж таки ринок праці він пожвавився і значно. І в нас працевлаштовано було в цьому році за 9 місяців більше ніж 5600 безробітних. І вони були працевлаштовані саме за сприянням служби зайнятості, за допомогою тих вакансій, якими вони користувалися, наших баз даних, за допомогою тих порад фахівців, які надали наші спеціалісти. На 1 жовтня в центрі зайнятості вільними були майже 2 тисячі вакансій. Тому знайти роботу по душі або перекваліфікуватися на нову спеціальність може кожний бажаючий. Олександр Пилявський, Тарас Іванов, новини 9 каналу.